Вибори до Верховної Ради на 179-му окрузі відбулись. Як проходив процес голосування та підрахунку голосів? Про причини низької явки виборців і шалений відрив одного з кандидатів. Далі в сюжеті наших журналістів. 2 години до закриття. За цей час на виборчу дільницю в Лозовій прийшло не більше десятка людей, аби віддати свій голос за бажаного кандидата. Явка виборців невисока, розповідає голова комісії, трохи більше 25%. І на це, говорить, є свої причини. І погода, і коронавірус. Я хочу подякувати тим виборцям, які знайшли час, завітали до нас на дільницю, віддали свій голос. Карантин в країні дійсно вніс свої корективи. Плакат, що розповідає, як захиститися від вірусу перед входом у дільницю, про це нагадує. Навіть той, хто прийшов, хоч без захисної маски, з острахом ставиться до ситуації в країні. Видержитесь на розстоянні. Звісно, проблема велика, але голосувати теж треба. Треба віддати свій громадянський долг. І ми завжди посещаємо, вибираємо. Від нашого вибору, мабуть, майбутнє залежить наше. Рівно о 20-й зачиняють дільницю. Вибори пройшли без порушень, заявляють члени комісії. Вибори в нас проходять спокійно, з розумінням, да. Конфліктних ситуацій у нас не було. Величезну стопку невикористаних бюлетенів гасять просто сокирою. Аби скоротити час, з більш ніж 1500 бюлетенів залишилось більше 1000. Починається процес підрахунку голосів. 37 кандидатів. Але не кожен з них отримає хоча б по одному голосу. Вже під час сортування бюлетенів стає зрозумілим, хто виходить уперед за кількістю голосів. Юлія Олександровна, Світлична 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 Юлія Олександровна. Відрив Юлії Світличної від інших кандидатів вже видно за кількістю бюлетенів. Світлична Юлія Олександрівна, 351. 81% віддали свій голос за Світличну Юлію Олександрівну. 37 кандидатів, залишилось 20%. 3-1-2 голоси. Сама Юлія Світлична хід нинішнього виборчого процесу назвала чесним та прозорим. Сьогоднішній день голосування розпочався із відкриття всіх дільниць. Всі дільниці забезпечили прозорий хід голосування і безпеку усіх тих, хто прийшов на вибори. Я дякую всім і членам комісії, і спостерігачам, і всім, хто забезпечував процес. І, звичайно, кожному своєму земляку, хто прийшов на вибори, хто не побоявся і віддав свій голос за того чи іншого кандидата. В цілому ми бачимо, що явка склала близько 30%. І це значить, що наша енергія спільно перемогла усі ті страхи або сподівання когось, хто думав, що вибори можна зірвати. Олена Боличенко, Євген Сєріков. Вечірні новини.